Концепція зони турбулентності ставить перед художниками проблему перманентної невизначеності, яка актуальна як в Україні, так і за її межами, закликаючи вдивитися в суть соціальних проблем з допомогою універсальної оптики мистецтва. Відомо, що багато хто з митців цьому році порушуватиме тему анексії Криму та проблеми вимушених переселенців. По поводу політики і іскусства. Ми не займаємося взагалі політикою. Ми не займаємося політикою. Ми займаємося тільки сучасним іскусством. Не о переселенцах рассказывать. Мы показываем произведения искусства в разных видах, которые так или иначе рефлексируют и с помощью тех или иных художественных средств, в том числе специфических для contemporary art. За словами організаторів, п'ята Одеська бієнале сучасного мистецтва проходить за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження в рамках програми «Культурна дипломатія заради діалогу». Івана Дерев'янко, Анастасія Доманська, «Факти».